Друзі, всім привіт! Сьогодні буде така душещипательна тема, вона дуже боляча для нас, як для автопідборщиків, але ця тема дуже актуальна для наших замовників, взагалі для людей. Коротше, це тема «Знайди живий автомобіль на автоматі до 8,5 тисяч». Чому вона болюча для нас? Тому що в підборі під ключ ми не можемо гарантувати те, що ми от 100% гарантовано в короткий період часу знайдемо цей автомобіль. Не виходить. Чому вона болюча для замовника, може бути, правильне слово, ризиковано, тому що за один день ще тяжче знайти. Але ми придумали компроміс. Це послуга називається «Експрес-підбір». Трохи пізніше про цю послугу, а як воно працює, з чим ми столкнулися в тому, коли ми щось зробили нове, саме зараз і покажемо. Що відбувається? Це замовлення падає Руслану. Руслан охірєвший. Чому охірєвший? Тому що він знає, що таке до 8,5 на автоматі. Перше, що ми починаємо, це аналізувати ринок, що зараз коїться на ринку України на момент отримання саме цього замовлення. Добре, зараз опрацюємо таблицю, подивимося, які в нас тут варіанти найцікавіші, поспілкуємося з власниками, де, в принципі, будемо планувати наші огляди. Так, перший у нас автомобіль за пріоритетом – це Mazda 3. Він у нас був битий в Америці. По передній частині, вже бачу переднє ліве крило, фара, капот, скоріш за всього, телевізор постраждав. Пошкодження невеликі насправді, але в нас стрільна та подушка безпеки, і звісно, ремні спрацювали. Так, добре, ось так він у нас виглядає. Тут може бути питання до полки крила. Це буде звернути увагу при огляді автомобіля. Так, в цілому 90 тисяч миль. Мотор запускається, помилка тільки по подушці безпеки. У нас на шкірі з таким ось тюнінгом. Видно, постраждала в нас кришка двигуна і телевізор, да, тріснутий. Все у нас тут добре. Зараз подивимося оголошення, що тут у нас людина пише. Так, 2 літра автомат, 2 власники, тобто вже, скоріш за всього, людина нічого не розкаже про пошкодження, про відновлення. Так, саме головна комплектація, машина в хорошому состоянии, все работає, подогрів, ксенон, хароває зділене, гаражне хранення, торг у авто. Добре, телефонуємо першому власнику. Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, продаєте Mazda 3 13-го року, правильно? Так. А розкажете трошки інформації? Ви знаєте, як авто відновлювалось з Америки? Чи вже тут купляли готову? Тут купляли готову. Тут. І так не знаєте, да, що там робилось, що мінялось? Не розповідали капот, вам? Капот там мінявся. Угу. Заднє крило, двір красилось теж, що в Америці. Заднє крило і двері. А наскільки там вона погано покрашена, пофарбована? Та нормально покрашена, нормально. Фотографії. Та, ну, фотографії, так. Да. В Америці там дуже часто, так знаєте, фарбують, там ніби кісточкою. Коробка не пінається? Ні. Нормально. А це ви перевіряли по прибору те, що фарбоване, чи вам розповідали? Ні, по прибору, звісно. По прибору. Добре. По передній частині там все нормально по зазорах, нічого такого не виділяється? Ні. Добре. А скажіть, будь ласка, коли можна ваш автомобіль оглянути? Коли вам зручно? Якщо на завтра заплануємо, на ранок, зручно вам? Понеділок можна посмотрети. Понеділок. А завтра? Я говорю, понеділок, у мене говорить, завтра. Угу. За городом ще. Ага, зрозумів. А понеділок це ви коли будете? Зранку вас набирати? В перші, так? Так. Все, добре, тоді до зв'язку наберу вас, а там вже сплануємо огляд. Це от реально ж спілкуватися, от просто людина не хоче. Ото пошвидше там, знаєш, скинути і все. Що, чекаємо автомобіль. Mazda 3 чорного кольору має під'їхати, вона у нас перша за пріоритетом. По розмові має бути класний автомобіль, ну а по факту подивимось. Тому що так, власник автомобіля, ну, типу, нормально все адекватно розказав. І сподіваюся, що автомобіль буде непоганий, але щось в мене такі передчуття, що хтось когось тут обманує. Ну, приїде зараз, подивимось, що там за стан автомобіля і хто його продає. Так що чекаємо.
на автомобиль. Давай только сейчас я сначала подойду, спрошу, окей? Там, смотрите, какая ситуация. У меня человек попросил глянуть эту машину. Типа, вы не против, если я на видео подсниму? На телефон. Ну, снимайте. А если с камерой? Смысле, с камерой? Человеком, с оператором. Нет. Такое не? Это не кто-то это вас попросил, то вы что-то вынимаете. Не, все, я ж просто спросил. Нет, ну... А вы занимаетесь, да, продажей? Да. Понял. Такие у нас сегодня автомобиль. Экспресс Питбир, Mazda 3 в кузове Бейл, Америка. Одразу бачу, що заднє праве крило фарбоване, задній ліхтарик розбитий. Мастилку, скоріш за всього, під'їдає. Крашене заднє ліве крило і, по-моєму, передня ліва дверка. У бамперу. Бампер весь ось такий потрісканий. Є тут тріщини, капот. Фарбований так само максимально жахливо по зазорах. Нічого не стоїть. Фара ліва в нас тук. Тут все в нас вже відсипається і відвалюється. І видно, корозія вже з'являється. Тут по кромці з крила біжить. Так, по решіткам. Оце ось повністю ось такий бампер. Решітки тут на місці. Ця фара в нас так само тук. Це Китай, Тайвань. Тут крилишко. У нас зам'яте, видно. В принципі, фара стоїть. Сам капот 81-85, він у нас змінений. Там з Америки навряд чи його врятувати. І пофарбований. Пофарбований жахливо. Крило 76-84. Стійка ця ось так у нас тут вся загнута. Не фарбували, не виправляли. Тут у нас поріг, видно, облазить лак. Ось воно. І він у нас фарбований. Так. Крилишко це в нас крутилось. 50. 43. Тут у нас працює. Видно, що тут це розбиралось не один раз. Бардачок підряпаний. Понизу дверка вже трошки здається. Тут корозія під герметиком. І тут вже в нас ось така картина. Далі по стійці. Стійка у нас фарбована. 200. Ось тут ця частина. 200, 400, 500, 900, 900, 500, 400, 500, 300. Відсутні у нас заглушки для цих рейлінгів, для кріплення рейлінгів. Скло у нас Mazda 3 рік. Тут без дати. Тут 7-й. Це взагалі з БК, з попереднього кузову. Тут також понизу вже все в корозії. 32 ззаду сидіння. Трошки шкіра місцями подряпана. Заднього крила починається. 300, 300. 334, 230. Добре! 800, 700. Ну, людина в'їжджає. Не захотіла дивитись. Ось так якось. Ось такий авто не рекомендований. Так що якась така... Вона ужасна була. А вся шпакльована, стойка шпакльована. Осмотр закінчен. Ззаді справа шпакльована, стойка пом'ята. Розвернулись, так поїхали моментально. Та що, та нічого, що, тільки праву сторону обійшовся, понизу по дверям корозія, поріг шпакльований, стійка ця вилеплена зі шпаклі, верхня стійка от біля криші, також зі шпаклі. В передній частині вона просто там зам'ята, бампер, капот покрашені жахливо. І це тільки я цю сторону обійшов. Скло взагалі від іншого кузову, від кузову БК задня форточка, вона 7-го року. Це просто з попереднього кузову ця форточка. Ну, вони візуально однакові, але 7-й рік на ньому. Так що... А це ті, які ми ж дзвонили, так? Да? А це той, який ото, я з понеділка можу показати. А, це все, так, да, от і що букував. Ну, я в будь-якому разі
не рекомендував би цей автомобіль. Я просто, я ж кажу, я тільки сюди підійшов, побачив, що вони стоять. Тож думав, в офіс піднімусь, один круг обійшов машини, просто побачив все. Ну, наступна в нас Mazda, це за пріоритетом друга, та синенька, яка 770 кілометрів. Да. Я зараз поспілкуюсь з замовником, якраз розповім про цей автомобіль. І вирішимо, що далі робити. Чи поїдемо дивитись ту Мазду, чи ні? Блять, ждали її нахуй, 5 днів. 8700. На словах ти Лев Толстой, а на ділі? Да. Мазда тройка. Саме повна комплектація, машина в хорошому состоянии, все работает. Вот така Мазда, вона була в... Авторія. Я на рефнавторі не можу зараз показати запис, але отакий ушльопок він продається. І, до речі, на аукціоні написано 0 міль, в об'яві було 120 міль, а по факту тут щось, блін, під 300. Зараз я подивлюсь, тут десь пробіг був 284 тисячі кілометрів пробігу. Ну, тобто тут живого від автомобіля не залишилось. І хто би що не казав про Car Vertical, от я їм користуюся, наша компанія їм користується, ми робимо дохеріще звітів. І іноді попадається отаке. І отаке, на жаль, зараз десь їздить по території України, бо зараз, станом на сьогодні, ця об'ява продана, машини немає, вона продана, об'ява видалена, а комусь достався такий автомобіль. Це дуже прикро. Друзі, щоб не їхати от на таку шляпу, ось вам промокод 1авто, 20% знижка, або посилання під відео, якщо нажати, навіть промокод вводити не треба, зразу пряме посилання. Не дякуйте, користуйтеся. А ми йдемо далі. Так, і другий варіант не за пріоритетом. Це також у нас Mazda 3. Також 13-го року. 9 тисяч доларів, 140 пробігу, синя. Місто Вишгород. Зараз подивимось одразу пошкодження її в Америці. Мінімальна ставка за такий автомобіль 350 доларів. В акціоні. Ну, тут вже симпатично і красиво. Ці ще в них мотори двохлітрові полюбляють їсти мостило. Прям реально літрами, може, літр на тисячу легко. Ще вони ржавіють. Треба дивитися, з якого штату автомобіль приїхав, бо якщо вона їздила по засніженим дорогам, там, де солью посипають пісочком, то прям вони швидко реально гніють. Треба, от якщо обирати такий автомобіль, якщо він з Америки, треба дивитись, по яким штатам їздив. Якщо сонячні, то все класно, якщо десь біля морів, океанів, то... Біда. Ні, ну просто є машини, які, знаєш, нормально там заантикорені, нормальний кузов, яким пофігу де їздити, вони будуть як нові. А є Mazda, да. Mazda 3 13-го года в отличном состоянии, пригоналась Америки с минимальными повреждениями, по кузову все ровно и без шкарябин. Телефонуємо. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, побачив машину, продаєте Mazda 3. Так, да, продаю. А розкажете трошки інформації? Я вже дивлюсь, ви другий власник в Україні. Там я хотів спитати за відновлення автомобіля. Знаєте, як відновлювався? Так, там було. Там бачили фотки, що в Америці. Так, да, дивився. Там покрасилось, виходить, бампер, крило красилось і все. І фару поміняла. Угу. Не відновлювався, да? Верніше, не нове крило куплялося, а старе? Старе, так, але воно ж там нічого страшного з ним не було. Там на фотках видно. Угу. Телевізор, радіатори? Все ціле там. Там капот цілий, все ж ціле, не крашений теж. Ага. А подушку замінили також, так? Да? І так, подушку замінили. А підскажіть, будь ласка, а корозія там є в автомобілі? Бо вони такі Мазди. Ні, взагалі немає корозії, взагалі не жало. Там дуже якась електромагнітна фігня, де стоїть, або на акумуляторі то красний цовий іде. Там якась фігня електромагнітна, щоб типу ржавчини. Угу. А так корозії взагалі немає, ну, подніжчі все ціле. А власник ви, да? Якщо так, переоформлювати. Я. Добре, тоді гарного дня вам. Так, вам також. До побачення. Не знаєш цей прикол з електромагнітним? Він якось працював на роботі. Там теж хлопець був, у нього була Жигулі п'ятірка. І по кузову реально, ну я не знаю, яких вона там, 80 якихось років, або взагалі там 70 якісь.
ну, скоріш за всього, 80-ті. І вона в нього була в ідеалі. От прямо от реально не корозії, нічого, він там багато років на ньому їздив. І дійсно є такі електромагнітні штуки, я сам ну, точно не знаю, як вони називаються. Ну, типу, підключаєш до акумулятору, і якось вони на кузов передають ці, ну, як то позитивно, негативно, от це заряджається. Я сам точно не знаю, але я реально знаю, що така штука є, і вона працює. А так по автомобілю, ну, я не знаю, насправді, що тут у людей спрашувати, коли там власник один місяць в автомобілі? Як він там може зрозуміти, їсть вона масло чи не їсть? Якщо він там проїхав, дай Бог, там за цей місяць там, на 1000-2 кілометрів. І знову ж не спитаєш про те, як відновлювався автомобіль. Ну розповідають, ну понятно, те, що на фотках видно, ну то 100% ремонтувалися. Ну що, з першим автомобілем у нас не склалось, тому їдемо дивитись зараз другий автомобіль. Це у нас також Mazda 3, але вже синього кольору. І сподіваюсь, що 70 кілометрів, які ми їдемо в один бік за нею, не будуть даремні. А там вже, коли приїдемо, подивимось, тільки тоді стане зрозуміло, чи вартує автомобіль уваги, чи ми їдемо просто зря. Так, подивимось вже, коли будемо біля автомобіля. Я считаю, у нее шансов нет. Здесь старая школа против новой. Да. Ну все. Как сделали. Конечно. Вообще элементарно. СИН 10. Неправильно говоришь. СИН на 18. 18. 15. Это все ускоренный монтаж. 20, да, поворотники. Что, кто? Пневма. Пневма? Да. О, Ауди, Ауди, а заправляться-то надо? Что там, кацапы не улетят? И что? Сказал, управляется. Себе. In a rich man's world. Блядь, я ж это, кондиционер забыл выключить, аж работает. Да, вот это фора, вот она, кстати, стоит. Да, приехали, идем смотреть, сейчас спросим разрешение, разрешат, нет, там будет видно, если что, на телефон. Здрасте. А не проти, якщо оператор підзнімає? Добре. А скажу. Що, можна знімати? Я можу вийти? Так. Да. Жилетку, мабуть, краще зняти, а то ти як дурак виглядиш. Друга Mazda на огляді. В загальному у нас ось так виглядає. Людина казала, що підкрашувались ці два елементи. І бампер задній фарбований. Так в загальному доволі непогано виглядає. Досить такий приємний
цікавий автомобіль. По бамперу є тут невеликі такі тріщинки. Пофарбувались десь, вже сперлись бампер. Нічого тут страшного в цьому нема. По зазорах трошки бампер не стоїть. У Мазди це завжди така прям проблема. Так в попередній частині. Це доволі непогано. Так само тут у нас такі тріщини в куті є. Ось трошки пошкрябався. Крилишко це у нас сфарбоване. 190, 138, 117, 100. По зазорам все рівненько, все красиво. Тут бампер вже нормально стоїть. А гума у вас тільки літня, чи є зимова? Зимня нова гума є. По склу з цієї сторони є тут невеликі підряпини, але все доволі непогано. Поводки навіть без корозії. Тійка не фарбована, 68, 74. Є тут у нас такий от нюанс, трошки з м'ятинкою. Треба підкрапати і менше помітно буде, але стійка у нас не фарбована. Трошки невеликі є підряпини. Дверка понизу також трошки у нас є корозії. Тут видно, що не знімалась, подушка у нас на місці. Ну, сидіння трошки підчистити треба, воно, в принципі, виглядає нормально. Фарбована, пофарбована непогано, але є місцями на такі якісь кратери. Ну, сліди ремонту, вони завжди будуть. 118, 200, 2600, 111, а так в цілому просто другий окрас. Тільки це місце. Тут трошки у нас таке матове, і порог тут не поставили на місце. Кліпсочка зломана, треба кліпсу поміняти. Ззаду сидіння в нормальному стані, є якісь п'ятна, але це все прибирається у нас. Тут все добре. Цей, видно, бампер фарбований, є такий слід. Якісь такі мілкі-мілкі підряпини, ось вони. Але в цілому все тут добре. Тут так само Стенлі ліхтар, скло заднє, невеликі підряпини по ньому є, але воно у нас оригінальне. Тут у нас все красиво, кришка зсередини 32 не фарбувалась, слідів окрасу не видно. Тут з цієї сторони так само. По бамперу невеликі є потертості, ну ж видно, що фарбувався. Не знаю, поки мені подобається автомобіль. А тут не знаєте, що було? Просто царапинки, так? Да? Ага. Підкрасили, да. Такі, скоріш за всього, були підряпини, їх замалювали. А не знаєте, були підкрилки тут чи ні? Вилочні в них мають бути. Що по кріпленням бачу, що хтось зняв. Вони зимою дуже часто відпадають. Вони такі войлоком напитуються водою. Стійка не фарбована. Так, а ви дивились? Подушка там стоїть? А якщо відкрутимо, подивимось, можна, так? Да? По керму є в нас люфтець по рульовій, чутно стук. Зараз все нормально. Куліса, вона, так, да, вона прям дійсно. Понятно, що не без нюансів, але нормальний автомобіль. Зараз подивимось під капотному. Під капотом, видно, бампер тут крутився, не один раз знімався, ці закльопки просто ось нас. Десь так вставлені, фара не перепаковувалась, ця фара у нас, це Китай, Тайвань, електромагнетик Corrosion. О, ти ж пам'ятаєш? Я не пам'ятаю, хто мені говорив, але що від корозії є спеціальні. Так. О, читай, електромагнетик Corrosion Protection SM3000, прикинь? Це оце, походу, штука, щоб машина не ржавіла. Ну, порівняно з цією, так, да, причому вона їздила в зимових Штатах. Мотор опустився нормально, працює рівненько, подушка тут ще жива. Проїдемося на рампу туди. Що, задля вимоги? Так, давай, я тоді тут машину оставлю, я зараз візьму набор, що може там щось хоч подергати. Ну, так. Да. Кофра вже розсипається, і кріплення тут таке ржаве. Там мотор от з бокової кришки у нас є підтікання. А можна тебе попросити, будь ласка, трошки рулем ліво-право? Рейка у нас. Ага. Все, дякую. З
рейки стук. Трошки є запотівання по піддону. Трошки корозія починає з'являтися, треба бажано прямо обробити її зразу, щоб якомога довше жила. По салінблоках, ну, плюс-мінус все адекватно. І рейка стучить. Оце що в керма поніс середину, але я думаю, що це знизу відчув прям, коли рулем. Отже, вон, видно у нас по нижній частині. Такой авто рекомендовать я не могу. Почему? Лонжерон отрезанный и приваренный. Типа машина непогана, але трошки таке дісталось лонжерону. Крутили подушку, подушка в нас стоїть, роз'єми підключені, кличка тут зірвана, в принципі, подушка на місці. І що скажеш? Ну, рульову по факту не треба зробити, бачив, я прям рульом покрутив, воно прям слышно, знизу це доларів 200. Та і так там трошки. Ну, 300 доларів. 300, да? 400 зробиш? Нормальним людям. І ваша проблема. Там ще резюме є. І, ну, і гума, да? 400 доларів і віддаєш гуму. Да. І секретка дає від коліс. Вона підходить, це чітко, да? Точно? Да. Чи краще, да, перевіримо на всяк випадок? Я ж колеса перевзували. А, все, перевзували. Тоді добре. Давай тоді так. Я зараз там скину людині відео. Він подивиться. Да. Якщо скажеш, що його це влаштовує, тоді там зателефоную, там скину задаток і вже. Все, дякую вам велике і за те, що дозволили познімати. Ну, така цікаво теж людям дивитись. Самі всі YouTube же ж дивимось, правильно? Ту-ту-ту-ту-ту. Да, ну блін, автомобіль непоганий, але через те, що Лонжерон зроблений, таке авто я рекомендувати не можу. Тому що хто його знає, як там його зварили, зробили, наскільки міцно і все таке. Але в цілому автомобіль досить непоганий. Якщо людину влаштує те, що там варений лонжерон, то, по-моєму, це реально, ну, непоганий варіант. Ще поїздить, да, трошки підержавіє з часом, але ж, ну, нормальний автомобіль. Їде нормально, рівненько, нікуди не тягне. Тому чому б ні? Технічний стан цього автомобіля, він класний, він задовільний. Кузов – це окрема тема, є декілька фарбованих елементів, але враження дуже доглянутого автомобіля. По правилам нашої компанії ми це не можемо рекомендувати, тому що там кузовний елемент варений, там кусок лонжерону варений, тому ми цей автомобіль рекомендувати, на жаль, не можемо. Але у нас є ще час, у нас є ще огляди, і ми їдемо далі. Доброго дня, підскажіть, побачив, джетту продаєте. Так, добрий. Добрий. А розкажете трошки інформації про неї? Там писали, що пошкодження є по кузову, да? По ріху там бачив на фотографії. Що вам саме цікавить? Да. Що було раніше? В принципі, цікавить таке найголовніше, це по техніці, як там себе мотор почуває, коробка. Загалом все працює, таких нарікань немає. По коробці, можливо, заміна масла на носу я ще не міняв. По мотору, та що робить, то робить. Як звичайний ТСАйний двіжок. Трохи від масла підливаю від заміни до заміни. Поняв. А не знаєте, що по кузову фарбувалось? Ну там спереду то понятно, там ДТП з Америки було. 100% не можна сказати. Ну тобто передок то точно, тому що, кажу, наперед от пішла корозія. Криво теж корозія пішла, переднє, праве криво і капот. Ліве криво все добре. Я не знаю, чи фарбувалось ліве, чи не фарбувалось. Все добре, вас почув, тоді наберу, як буду планувати, добре? Так, да, все, добре. Гарного дня, до побачення. Приємно, до побачення. Так, так нас в загальному виглядає цей автомобіль.
принципі, одразу. Тут з Америки було пошкодження. Його вирівняли, ми не дорівняли. А наклейку виклеїли? Да. Там щось є під нею? Ні, можемо здерти. Дитина добре. Просто 3 роки. У мене ще зверху на тут було, бо жінка їздила буква 70. Угу. Добре, фара тут у нас стоїть нормально. Бампер, видно, такий трохи балончиком тут підфарбований, матовий. І трошки залізли на крило. Зараз спробую це показати. От, видно такий наплив от бампер. Так, тут бампер так само у нас подертий. Його підкрасили, але вже знову є підряпини. Раз м'ятинка, два м'ятинка на ребрі. Ну і оце крило побите. От, ну, з Америки його трошки підрівняли, але по-хорошому можна довирівняти і полірнути, і все буде нормально. Сам диск почуханий у нас. Тут постійці, ну ця машина плюс-мінус така, тут поліровка її спасе, але в будь-якому разі буде, позалишається у нас. По сидінню шкіра тут ось такому у нас стані, знизу ще плюс-мінус адекватно. Хорошому його треба замінити, бо він вже весь такий тут розбитий. Тут по двері ось такі подряпини. В такому невеликі м'ятини є. Сам дах. Ось тут у нас м'ятинка є, грає. В цілому ось тут м'ятина. Це у нас... Ой, маслом жутко воняє. На масло буде жрати, капець. Я цей запах точно знаю. Добре. Все достатньо. От дивишся на картинках, ну блін, класна машина. І плюс-мінус вона ціла. Вона, у неї фарбований всього один елемент. Але вона така уставша, вона вся подряпана. Вона вся покоцана. І, до речі, 220 тисяч для 1.8 в такому стані – це пісос, це приговор цьому мотору. І я нагадую, що це був майже найкращий автомобіль з усього списка. На цьому фоні замовник каже: слухайте, хлопці, я не хочу далі дивитися, я заберу ту Мазду. Мать його так, з вареним лонжероном, він добре зварений, але він варений, ми не можемо цього рекомендувати, але по технічці Мазда набагато краще. Тому замовник вирішив забирати цей автомобіль, доки він ще є. І ця послуга дійсно, вона так вийшла, як експрес-підбір. Тобто менше ніж за тиждень з моменту огляду першого, навіть з моменту дзвоника до отримання автомобіля з номерами, пройшов тиждень. Саме тому експрес-підбір. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Выйди на дорогу, давай я тебе сейчас дам жилетку, у меня есть желтая, понял? И типа полицай стоишь этим с труканом, все будут тормозить. Реально. Как тебе? Супер, я готов, я ж за любой движ. Даю жилетку? Я пошутил. Или нет? Так все есть, видишь, смотри. Оп. Чистенькая, с Германии. Помятая чуть-чуть. Все, идем стопить, деньги зарабатывать. Все, иди бабки зарабатывать. Ты видишь, что это завис. Настя, не сними меня, красиво. Окей. Ты дурное, блядь. Я похож на дядю полицейского? Ты? Да. Ну, больше похож на бомжа, который переживает, что его ночью кто-то собьет где-то на дороге. И поэтому он где-то спиздил жилетку. Брусчик.